Відкриють чи ні? Ремонт вулиці Руської не дає спокою меру Олексію Каспруку. Він наполягає на встеленні й верхнього шару асфальту, попри ризик обвалу старих будинків. Чи готові в департаменті ЖКГ нехтувати людськими життями, знає Антоніна Фігель. Замість того, аби на власні очі побачити, що відбувається у місті, Каспрук скликає апаратні наради. І лише після того, як з'ясує все, доносить ситуацію журналістам. Зокрема, цього разу Олексій Павлович переповів ЗМІ свою розмову з Володимиром Бишлеєм. Фактично він повідомив, що по вулиці Руській вони будуть вносити пропозицію перенести об'єкт на наступний рік, не влаштовувати верхній шар асфальту. Ту ділянку, що вони почали робити, треба її закінчити до зими. Проте у департаменті житлово-комунального господарства запевнили, що не стануть ризикувати людським життям. І перш ніж влаштовувати верхній шар асфальту, прорахують усі можливі ризики. Будинки, які знаходяться фактично на битому камені і не мають жодного фундаменту, і ми бачили ситуацію з будинком, який завалився, ми не можемо там використовувати віброкатки для того, щоб нормально, якісно ущільнити основу. Володимир Бишлей запевняє, після влаштування нижнього шару асфальту відкриють Руську. І найближчим часом вулицею їздитиме громадський транспорт. Антоніна Фігель, Григорій Максимюк, Чернівецький промінь.